Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про реформу шкільного харчування на Дніпропетровщині. В нашій студії головна спеціалістка управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Маргарита Малишева – головна спеціалістка управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області, лікарка із загальної гігієни, членкиня робочої групи «Примоста МОН» із розробленням меню в закладах освіти. Закінчила Дніпровський державний медичний університет за спеціальністю «Медико-профілактична справа» та Дніпропетровський регіональний інститут державного управління за спеціальністю «Державне управління». Хобі – пілатес, малювання, подорожі, кулінарні експерименти. Життєве кредо – ми є те, що ми їмо. Маргарита, вітаю вас в нашій студії. Ви зазначили ваше життєве кредо – ми є те, що ми їмо. Я так розумію, одразу ви обрали фах лікарки з загальної гігієни. Власне, весь ваш досвід от якось про їжу, про необхідність їсти здорові продукти. І, власне, от я так розумію, що ви дійшли до того, що ви були членкинею робочої групи розроблення меню в закладах освіти. От саме цього 4-тижневого меню, яке вже зараз, після реформування харчування в закладах освіти, вже затверджено, так? Наразі сьогодні ще не затверджено. Ми працюємо над формуванням такого уніфікованого меню, тобто робоча група, члени якої є представники Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я України і представники управління освіти, Держпродспоживслужби, власне, також технологи, які працюють над таким універсальним меню. Але на сьогоднішній день воно ще в роботі і наразі заклади освіти самі формують своє меню, те, яке повинно відповідати чинному законодавству. Давайте зазначимо от для початку, що зараз відбувався до 1 січня 2022 року такий перехідний період, так, по запровадженню нового меню, і тривав до 1 січня, як вже зазначили, і зараз вже школи і заклади освіти перейшли на нову організацію харчування. З так, нового року. Так, хочу тут деяку передумову проговорити. Те, що з 2020 року у нас розпочато було реформу шкільного харчування, власне, не тільки шкільного, але і взагалі харчування в дитячих організованих колективах. Це було запроваджено за ініціативи першої леді. Звісно, долучилися і Держпродспоживслужба, і міністерства пов'язані так з організацією харчування в дитячих закладах освіти і дитячих закладах оздоровлення відпочинку, тобто там, де є організовані дитячі колективи. І першим таким етапом, своєрідним етапом завершення цієї реформи, це було оновлення нормативної бази. Тобто досі ми користувалися такою застарілою вже нормативно-правовою базою, це і санітарні норми, і норми споживання основних груп продуктів дітьми, такі, що вже необхідно було, тобто ми там майже 18 років не оновлювали державні норми харчування. Звісно, що з часом це необхідно замінювати, і все ж таки нормативні документи, вони повинні бути максимально наближені для того, аби діти отримували таке більш дієтичне харчування, більш корисне харчування і йти в ногу з часом. Тому минулого року, 24 березня, було затверджено таку постанову Кабінету міністрів номер 305, якою нормуються не тільки власне норми споживання основних продуктів харчування дитиною, щоденний раціон, який має бути, але і порядок з організації харчування, як власне має бути організовано харчування в тому чи іншому закладі освіти чи закладі оздоровлення і відпочинку. Тобто такий універсальний варіант, такий порядок, який регламентує і повноваження певних осіб, які причетні до організації харчування, і, власне,
починаючи від приготування їжі, закінчуючи вже до подачі страви, до реалізації страви дитині, всі ці поетапно форми, способи організації харчування. Така дуже універсальний документ, яким можуть користуватися і заклади дошкільної освіти, і школи, і заклади оздоровлення і відпочинку, і всі ті інші заклади освіти, де є діти віком від 1 до 18 років, в тому числі і заклади соціальної сфери, це інтернатні заклади. Зрозуміло. Маргарито, а скажіть, будь ласка, от взагалі на Дніпропетровщині якась ситуація? Я так розумію, що власне Держпродспоживслужба, вона перевіряє заклади освіти на те, що ну наскільки вони якісно перейшли і реформувалися. Чи вже якісь перевірки вже було проведено і ну які результати ось цих перевірок? Поки тривав перехідний період, коли необхідно було з 1 вересня 2021 року по 1 січня 2022 року перейти поступово на нове харчування, скажімо так, відповідно до нових норм, ми проводили з закладами освіти по Дніпропетровській області, з кожною територіальною громадою, онлайн такі семінари. Тобто таке роз'яснення. Так, роз'яснення, так? Так, яким чином вони повинні перейти, з чого почати, яким чином, можливо, десь якісь методичні ми рекомендації надавали. Тобто ми проводили семінари стосовно запровадження от цих нових норм. І всі заклади освіти і управлінці, вони були попереджені про те, що з 1 січня 2022 року вони мають 100% вже перейти ніякого неперехідного періоду, ніяких відхилень не має бути, на 100% вони повинні виконувати нові норми харчування. Звісно, деякі заклади ще до початку нового року почали подавати на погодження, розробляти меню і подавати на погодження до Держпродспоживслужби. Але на сьогоднішній день, от ми вже маємо лютий місяць 2022 року, на сьогоднішній день ще не всі заклади освіти подали на погодження примірні 4-тижневі сезонні меню. Можливо, вони розроблені, можливо, щось в них виникають якісь проблеми з організації харчування, так, і формуванням цього меню. Десь із усіх закладів освіти по Дніпропетровській області подали на погодження, на розгляд для погодження лише близько 90% закладів освіти. І на сьогодні лише 60% цих меню погоджені Держпродспоживслужби. Тобто деякі заклади, вони зараз допрацьовують меню, редагують відповідно до нових вимог, тому що, можливо, десь не вистачає обладнання, можливо, не вистачає кадрових ресурсів, щоб і втілити цю реформу, так, нове меню в життя. І, звісно, ще таке питання є, як фінансування, власне, органами місцевого самоврядування, порядку організації харчування, власне, закладах освіти, тому що я бачила статистику, це, звісно, не питання Держпродспоживслужби, формування бюджету для організації харчування, але чомусь дуже різні варіанти ціни, так, на один день на одну дитину виділяється різне фінансування в різних територіальних громадах. І ця ціна коливається від 11 гривень до 42 гривень на день. Тобто десь отак приблизно. І ви вважаєте, чи можна забезпечити, маючи сьогоднішню от таку цінову політику, так, забезпечити за 11 гривень повноцінним обідом дитину на день? Дуже тобто, складно собі звісно, уявити. Звісно, маючи таку інформацію, ми розуміємо, що заклади освіти не можуть виконати повноцінно, не можуть забезпечити на 100% раціональним і повноцінним збалансованим харчуванням, як це має бути. Ще раз наголошую, формування ціни, формування фінансування, скажімо так, це не належить до повноважень Держпродспоживслужби. Ми не можемо впливати на цінову категорію, але ми контролюємо виконання норм харчування, що закладено в щоденний раціон дитини, чи відповідає це нормам постанови 305, певна збалансованість, ротація страв, вихід відповідно до поживної і енергетичної цінності, те, що має бути щоденно у дитини.
Маргарита, ви вже сказали, що, можливо, деякі школи, садочки, так, взагалі заклади освіти не мають необхідного обладнання для приготування страв за новим меню. Можливо, не мають там кадрових ресурсів. Так? Можливо, знаєте ви якісь конкретні, так, або кількість ось таких закладів освіти, які ще, ну, власне, не готові для того, щоб дійсно забезпечити дітей от можливістю незабезпечені можливості приготування страв за новим меню. Ну, дивіться, нове меню – це в нас таке поняття, як то кажуть, розтяжиме, да? Тому що якщо брати технологічне обладнання, те, яким забезпечені на сьогодні заклади освіти по Дніпропетровській області, то воно достатнє для того, аби дотримуватись технології приготування страв відповідно до діючих збірників рецептур. Тобто, що таке технологічне обладнання, навіщо воно і що це таке взагалі? Це технологічне обладнання саме, яке дозволяє обробити продукт. Це холодна обробка його і теплова обробка. Звісно, це і холодильне обладнання також там, де повинні зберігатись продукти харчування, але аби дотримуватись всього технологічного процесу, дотримуватись технології приготування страв, ми повинні мати достатнє технологічне обладнання для того, щоб дотриматись технології за технологічною карткою. По-перше, обробити, наприклад, овочі, є первинна обробка овочів, так, і є уже овочі, коли вони вже в обробленому вигляді поступають для кулінарної обробки. Тому за наявності обладнання, яке дозволяє проводити ці два етапи, можливо дотримуватись технології. Якщо ж у нас, вибачте, не дотримується технологія приготування, якщо у нас, наприклад, не вистачає або воно несправне, те технологічне обладнання для теплової обробки, не дотримується певна температура термічної обробки і час термічної обробки, то, звісно, таке обладнання не придатне для використання, якість страви, це впливає на якість страви, і якість страви може погіршитися. Звісно, це може викликати і інфекційні захворювання, тому що термічна обробка впливає на мікробне забруднення там продукту харчування і таке інше. Якщо говорити про технологічне обладнання і нове меню, то тут важливо знати, скажімо так, яка потужність цього харчоблоку. Чи готовий цей харчоблок видати певну кількість страв? Адже правильно, кількість страв у нас за новими нормами збільшилась. Тобто у нас збільшилось споживання там м'ясних страв, рибних страв, овочів і таке інше. Можливо, просто одна та одиниця технологічного обладнання, одна м'ясорубка, наприклад, не може за певний час переробити таку кількість продукції, так? І, звісно, кадрове питання залишається у нас. Звісно, ми спостерігаємо ситуацію під час перевірок, що в закладах освіти не вистачає дійсно кухарів, дійсно і технологів, і особливо дієтичних сестер, які б могли і сформувати меню, і проконтролювати організацію харчування, і таке інше. Тому тут питання в тому, що заклад освіти, керівник закладу освіти повинен визначити свою потужність того харчоблоку, так? І подивитися, спостерігати, чи може та кількість персоналу, яка в нього є, за певну кількість часу приготувати тричі на день, наприклад, гарячі страви дітям, так, відповідно до того меню. І наскільки, і що йому, можливо, необхідно. Так, є сучасне таке обладнання, яке за певну одиницю часу вдвічі більше реалізує продукції, так, ніж те, що у нас зазвичай от є в школах. Але це все питання, знову ж таки, необхідно, щоб керівник закладу або оператор ринку, який організовує харчування в даному закладі, визначив потужність цього закладу. Чи можливо при наявності існуючого технологічного обладнання приготувати ту кількість страв, яка прописана в нинішньому меню? І потім, я так розумію, якщо потужності недостатньо або кадрового персоналу, то потрібно звертатись там запитом до територіальної громади для того, щоб забезпечити. Ну, звісно, є засновник, керівник закладу освіти, перш за все. Засновник, органи місцевого самоврядування, вони забезпечують фінансуванням певні заклади і необхідно визначити потребу у матеріально-технічному забезпеченні того чи іншого закладу. І хочу тут зазначити, що
Іноді під час контролю за організацією харчування під час планових перевірок Держпродспоживслужба саме контролює питання організації харчування взагалі, тобто чи спроможний даний харчоблок реалізувати те меню, яке, тобто втілити в життя те меню, яке у них погоджено. Звісно, перш за все, необхідно звертатись до органів місцевого самоврядування, аби ми бачили, що керівник закладу контролює цю ситуацію, бачить, що йому необхідно забезпечити тим чи іншим обладнанням, що йому необхідно, можливо, якісь ремонтні роботи провести. І які б є проблемні питання, одразу визначати, як то кажуть, на початку цієї реформи, так, аніж потім, коли вже проводиться перевірка, так, і це вже виявляється як порушення, і, звісно, уже ми можемо застосовувати заходи впливу, відповідні до керівника закладу. Власне, було півроку майже з вересня по січень, так, ось того перехідного періоду, коли можна було, так би мовити, ось ці всі питання вирішувати. А до речі, от стосовно меню і його погодження, я так розумію, в школі, наприклад, якщо технологічно вона не має можливості приготувати парові котлети, наприклад, на всіх учнів своєї школи, то вона може обрати, наприклад, якусь іншу страву з меню, так? А парові котлети, наприклад, виключити з цього меню і погодити своє власне меню. Ну, це я так приклад навела з паровими котлетами. Там є, я так розумію, лобі, наприклад, хтось може обрати до свого меню, хтось може виключити це, так? Звісно, на сьогоднішній день керівник закладу освіти може сам формувати меню і з переліку таких сформованих страв, так? Вже? Ну, дивіться, у нас є дозволені збірники рецептур для організації харчування дітей. Тобто в школах там для дитячого харчування всі дозволені збірники рецептур можна використовувати. Це не значить, що ми повинні обирати лише ті рецептури, які нам пропонують на сайті Міністерства охорони здоров'я, де затверджені, так, Міністерством охорони здоров'я. Це вже готові затверджені рецептури на сайті Міністерства охорони здоров'я, які можна використовувати, вони готові, адаптовані до нових норм харчування. Всі інші, будь ласка, збірники рецептур використовуйте, те, що дозволено для дитячого харчування, обирайте страву відповідно до вашого технологічного обладнання, але знову ж таки, ця страва має бути такою, що відповідатиме постанові номер 305 діючим нормам харчування, і в тому числі не тільки за виходом страви, але і за поживною і енергетичною цінністю. Це все в комплексі має дотримуватися. І є вікова категорія дитини, правильно? Там є, наприклад, по школам розбито на три вікові категорії, і кожна вікова категорія повинна отримувати свою порцію, скажімо, там м'яса або овочів. І ви повинні взяти таку рецептуру і адаптувати її під постанову номер 305, включити до свого меню. Будь ласка, поєднати між собою правильно страви, прописати всі норми, виходи відповідно до вікової категорії і погодити у Держпродспоживслужбі. Коли вже буде уніфіковане меню затверджене на сайті Міністерства охорони здоров'я, тоді можна буде використовувати таке меню, якщо ви будете його повністю, звісно, використовувати, можна буде використовувати таке меню без погодження з Держпродспоживслужбою. Але до сьогодні, поки що, всі меню, які розробляються закладами освіти, вони повинні погоджуватись з нами. Зрозуміло. А які терміни, коли вже буде ось це уніфіковане меню, поки що не потрібно буде погоджувати? Ви знаєте, це дуже складний процес, тому що тут наскільки новими нормами вибірено кожну кілокалорію і кожен кількість білків, жирів і вуглеводів, що це все із тою кількістю продуктів, які пропонуються на сьогоднішній день споживати дитині, то це все повинно бути настільки вираховано. І для того, щоб це меню було ідеально, то, звісно, це потребує певного часу. Працює робоча група, вираховується технологами, і Держпродспоживслужба долучається до того, аби допомогти. Я, як член цієї робочої групи, ми проводимо гігієнічну оцінку меню. Ну, власне, так, як і після того, коли нам надають, так, на погодження, примірні 4-тижневі сезонні меню,
меню ми також проводимо гігієнічну оцінку, як між собою страви поєднані, чи є перша, друга, третя страва і таке інше. Тобто, чи в достатній кількості в раціон включено овочів, фруктів, скільки разів на тиждень включено м'ясну страву. І таке інше. Відповідність, звісно, нормам споживання щодо постанови номер 305. Маргарито, от, власне, нове меню, воно про здоров'я більше, так? Воно про те, що дієтичне має бути харчування, воно має бути здоровим харчування. От, власне, начебто все на краще, так? Але ж, дивлячись новини, бачимо, що то батьки проти, то в якійсь школі навіть там батьки виходять і вони взагалі вимагають там повернення старого меню і тих же сосисок до школи, і ще чогось. От як на вашу думку, звідки от взагалі беруться ось такі новини, так, і люди, які незадоволені, можливо, до вас теж звертаються якісь, ну, Такі розумію. Маси батьків, можливо, які все ж таки не згодні з новим меню і хочуть повернення старого. Взагалі, тут треба сказати про те, що реформа сама по собі, вона основана на принципах здорового харчування. Тобто раціональність, збалансованість режиму, правильне поєднання страв, споживання в один і в той же час, тобто дотримання режиму споживання, формування культурно-гігієнічних навичок, формування культури споживання їжі. Це все в комплексі ми повинні донести до дитини, аби дитина зрозуміла, що таке харчування необхідне. Звісно, що кожна реформа, вона завжди є складною, не може за один день вона розпочатися і все, щоб було у нас добре. Звісно, кожна реформа потребує певного часу для того, аби її втілити в життя. І хочу сказати, що удосконалення організації харчування в закладах освіти – це вже давно такий процес був необхідний, тому що, от, наприклад, за даними Міністерства охорони здоров'я, за статистичними даними, за дослідженнями, ми бачимо ситуацію, яка, що дітей з кожним роком все більше і більше є таких, які мають проблеми зі здоров'ям, пов'язані саме з обміном речовин. Це і цукровий діабет, і з цим інвалідність пов'язана. Чому у нас зараз в нормах регламентується поняття організації харчування дітей з особливими дієтичними потребами? Це передбачено, що діти повинні отримувати безглютенову, безлактозну дієту. Крім того, що ми раніше просто організовано було просто дієтичне харчування, це знову ж таки, як ви говорили, парові котлети, так? Для когось давали смажені котлети, для когось парові, як дієтичне харчування. Це як для прикладу. Зараз у нас вводяться такі поняття, як безлактозна, безглютенова дієта. Про що це говорить? Це говорить про те, що збільшилась кількість дітей, які мають такі захворювання, і це дуже, ну, скажімо так, зрозуміло, що давно вже у нас і є екологія не дуже добре, і з кожним роком погіршується якість продуктів харчування. І тут ще треба розуміти те, що за новими нормами пропонується використовувати саме сировину і продукти харчування місцевого виробництва. Чому говориться про сезонні овочі, фрукти? Чому говориться про місцеві сезонні овочі, фрукти? До речі, страв і продуктів харчування рослинного походження в меню, взагалі в раціоні дитини, має бути не менш ніж 75%. Тобто націлено максимально на те, аби організувати… Це набагато більше, ніж раніше було, звісно, так? Звісно. Націлено, це вся реформа націлена на те, аби сформувати принципи здорового харчування. І я вважаю, що якщо десь виникають непорозуміння стосовно того, що дитина, можливо, залишається голодна, можливо, не їсть нові страви, ті, які зараз готуються, це все питання… Те, що необхідно розуміти, чому це виникає. Можливо, діти ніколи не бачили в житті такої страви, їм вдома не готували таку страву. Можливо, ця страва приготовлена з порушенням технології приготування страв. Можливо, в цьому винні кухарі, які приготували, можливо, неправильно. Можливо, вчителі не роз'яснюють дітям, що це корисно, це поживно, тому що, як ми знаємо, батьків зараз не допускають до шкіл, вони не завжди там можуть брати участь у
контролювати, скажімо, як там дитина харчується, але все ж таки за необхідності, до речі, батьки можуть брати участь у комісії щодо контролю за організацією харчування. Я так розумію, це завжди в школах і в садочках є контрольна, так би мовити, страва, яку можуть скуштувати батьки. Ну, такого поняття так? Зараз, як виносити окрему контрольну страву, як це раніше було, такого немає, але проведення бракережу готової продукції, до проведення бракережу готової продукції можуть залучати батьки, буквально там створюється наказ і включається до наказу по закладу представник батьківського комітету, кого там обирають, і, звісно, вони можуть долучатися до контролю за організацією харчування. Але, знову ж таки, ми говоримо про те, що все одно, незважаючи на те, що ми в комплексі повинні донести до дитини про необхідність здорового харчування, харчування починається звідки? З дому. Тобто, коли до нас надходить скарга про те, що дитина залишається голодна, тому що їй сьогодні приготували в школі пшоняну кашу, і уберіть, пожалуйста, пшоняну кашу чи пшеничну кашу, ну, тобто, мати скаржиться на те, що її дитина залишається голодна через те, що додали до раціону кашу. А скажіть мені, будь ласка, каша – це погано? Тобто, ми всі прекрасно розуміємо, що доки ми будемо харчувати отак от дітей на швидкоруч канапками з ковбасою, з сиром на сніданок, доки дитина, звісно, наша не буде бачити, так, що це така пшоняна каша, звісно, розумієте, от чому ж вона буде її споживати в школі? Тому що батьки говорять, що це от не кушайте, понімаєте? Тому, ну... Звісно, привчати до здорового харчування потрібно, по-перше, батькам, тому що якщо дитина вдома їсть власне ковбасу та сосиски, їй не буде цікаво їсти в школі, як ви кажете, пшеняну кашу. Ось це дуже вірно і згодна з вами. Ну і тут знову ж таки хочу наголосити, що також багато що залежить. Діти більшість часу проводяться таки в школі і з класним керівником вони, мабуть, більше бачаться, чим з мамою. Тому вчителі це як приклад. І коли ми приходили от нещодавно до однієї зі шкіл на планову перевірку в місті Дніпрі, то діти, коли харчувалися, от там було, здається, харчування групи продовженого дня, то діти із того всього, що було на столі, вони обрали яблуко, а першу-другу страву залишили в стороні. Коли ми в них запитали, чому ви не їсте, ну, звісно, там не сподобався дитині вигляд. Ну, буває так, що пюре, квасоляне пюре, на вигляд, можливо, дитина не бачила ніколи, що це таке. Коли ми запропонували спробувати дитині, дитина спробувала, їй сподобалося. Тобто, необхідно, щоб вчителі говорили. Спілкуватися, от сказати, що спробуй, будь ласка, адже воно, можливо, воно смачне, ну давай разом спробуємо, можливо, я теж спробую. Ну, але вчитель при цьому сиділа в стороні, вибачте. Необхідно зараз дуже активно проводити роботу з дітьми стосовно цього. В одній з шкіл, правда, ми бачили, що організовані такі і наочні матеріали, і відеомонітори, де вказано, чому корисна та чи інша каша, чому шкідливо пити газовані напої, чому шкідлива кола, там картопля фрі і таке інше. Тобто просвітництво таке, так. Формування. Тобто це дуже необхідно, тому що діти, вони ж, розумієте, як губка, вони все розуміють і все впитують одразу. І тільки власним прикладом. Давайте спробуємо, а потім так, вже так. Вони погодяться. Або ні. І треба буде ще раз запропонувати. Маргарита, дуже дякую вам сьогодні, що ви прийшли і розповіли взагалі, як відбувалася реформа шкільного харчування на Дніпропетровщині з такими цікавими прикладами. Дякую. І порадами батькам. Будемо сподіватися, вони нас почують і послухають. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!